Привіт усім, хто дивиться, а хто не дивиться, передайте, щоб дивилися. Перший цього року випуск програми «Городська среда». При мікрофоні Андрій Куликов. Хто скаже, що при мікрофоні це радіовислів, той помилиться, тому що ось він, мікрофон. І при ньому Андрій Куликов. А далі буде Владислава Осьмак, котра, звісно ж, не забуде представити Євгена Любовича і ще одну людину, котра... без котрої цієї програми насправді не було б. Це людина, яка, ну, на мою думку, відповідає отому чудовому телевізійному вислову «Розгон!» Владислав Осьмак. Дякую, Андрію. Вітаю всіх наших глядачів. Так приємно знову бути в цій студії і всіх вас бачити, колеги. Тим, хто нас дивиться постійно, я на... Можливо, у нас чи тут є зворотній зв'язок. І вас, і про тих інших, хто нас зараз дивиться, наприкінці пару слів буде. Я хочу нагадати про те, що основним критерієм, основним принципом нашої програми є розповідати не лише про проблеми, але й шукати щось позитивне. Ми орієнтуємося на теми і події, які пов'язані з інноваціями, і насамперед намагаємося запрошувати до студії людей, які зробили щось заради змін життя на краще. 21-й а в цьому році перший випуск програми «Городська среда», ми вирішили присвятити темі, яка зараз, взимку, коли так багато тьмяних днів, звучить, може, трохи дивно. Ми будемо говорити сьогодні про альтернативну енергетику. Тема контроверсійна, тема непроста. Ми цілий тиждень намагалися зрозуміти в цьому щось. Виявилося, що і експерти розходяться в своїх думках. І ми сподіваємося на те, що наш сьогоднішній гість внесе ясність в цю ситуацію. І радо представляємо Андрія Зінченка, співзасновника, співорганізатора дуже цікавих інноваційних проєктів. Це проєкт «Грінкубатор» і «Енерджі Торрент». Андрій, я думаю, що ви... Доброго вечора. Євген Любович, як завжди, незмінний, єдиний, який не пропустив жодного випуску в минулому році. І знову тут. І Женя, я знаю, буде коментувати досить гостро деякі речі сьогодні. Андрію, що таке альтернативна енергетика і чому саме нею ви займаєтеся? Розкажіть, будь ласка. Скажімо так, альтернативна енергетика – це некоректний термін. Готувалися і приготувалися. Коректніше буде казати про… Ну, знаєте, будь-яке питання насправді починається з понять. Найлегший спосіб завалити чиюсь роботу. Це... Любович вам скаже, що насправді починається з законів. І жити треба за законами, а не за поняттями. Законів тарини. Будь-який закон складається з термінів. Я маю на увазі під поняттями саме терміни. І, знаєте, альтернативна енергетика, насправді, атомна енергетика є альтернативною, бо людство вже дуже пару тисяч років, як використовує, наприклад, вітрову. Та? Ми знаємо, що дуже давно в Китаї це придумали використовувати. Тому я віддаю перевагу радше не терміну «альтернативна», а терміну «відновлювані джерела енергії». Це є, власне, тим, що чим я займаюся, скажімо так. І тому я би краще так задав такий фрейм, що це є відновлювані джерела енергії, тобто ті джерела енергії, які відновлюються в цілком природних циклах, і їх можна знімати безкінечно, скажімо так. Ось так. І чому саме цим ви займаєтеся? Я не знаю. Колись Стів Джобс сказав, що зрештою всі точки сходяться, людина колись їх змальовує. Я чомусь в 9 класі займався якимись там історичними дослідженнями, писав про шестидесятників, але мене найбільше цікавила архітектура українських вітряків. От тоді цікавило, а потім через деякий час я до цього повернувся, а потім воно років 5 назад зійшлося разом, і я зрозумів, що мені цікава от саме ця тема. Чому вітряки, а не млини? Тут можна казати по-різному. Ну, тобто млин – це більш ширший термін, це і водяні ці машини включає. Мене на той час просто до цього тягло. Зрозуміло, що тут, як то кажуть, не без співпадінь зодіакальних. Я повітряний знак, звісно, мене дотягне до всього, що зв'язане з повітрям. Так? Але якщо відійти від містики, скажімо так, є певний потяг до цього. Я поки що його раціонально не можу пояснити. Але зрештою, мені видається, що що відновлювана енергетика, вона більш схильна, знаєте, на ній можна збудувати більш здоровішу взагалі енергетичну схему. Чому? Я маю на увазі більш розподілену. Так? Більш розподілену,
це таку, що дозволяє створювати економіку і тут, і там, і там. Так? Тобто мається на увазі, що зараз як ми споживаємо? Звідки це світло, звідки ця електроенергія, якою живиться все обладнання в студії? З якогось здоровенного мастодонтозного ТЕЦу. Тобто чи це Трипільська ТЕЦ, чи це, може, частину наших потреб зараз якраз підхопила Вишгородська ГАЕС, чи як вона там називається. Так? Тобто це величезні мастодонтозні структури, від яких очевидна шкода і для довкілля, і очевидна шкода також соціальна. Ми маємо справу, ми створили штучного здоровенного монополіста. А будь-який оцей от великий монополіст, да, він крім тиску на довкілля, він створює ще й величезний, власне, тиск на соціальність. Бо якби в нас було певна кількість незалежних виробників, ми мали б зовсім інше середовище. Тобто от на основі відновлених джерел енергії можна не тільки побудувати здорову взаємодію з довкіллям, бо вони легше розосереджуються, хоча там виникають свої технічні проблеми, це правда. Але й можна побудувати здоровішу соціальність і здоровішу економіку. Монополіст, так. Монополія. Я не є фахівцем цієї галузі, визнаю це абсолютно щиро і відверто, але тим не менше з багатьма джерелами, готуючись до програми, ознайомилася і зробила для себе два такі висновки. Ви, можливо, мене потім виправите, підкоригуєте, що щонайменше дві проблеми постають в царині традиційного енерго- і теплопостачання. Це монополізація, так? І, ну, якщо говорити з такої споживацької точки зору, то це зношеність. От щодо монополізації і взагалі до того, як сьогодні виглядають наші мережі, є деякі цифри, ми знаємо, що більшість і мешканців міста, і закладів, і потужностей виробничих забезпечується сьогодні «Київенерго». І за офіційними даними «Київенерго», на сьогодні наші мережі виглядають таким чином, я просто для того, щоб ми уявляли собі, так би мовити, я знову повернуся до слова «альтернативна». Альтернативою до чого є те, про що ви нам будете далі розповідати. Отже, станом на 1 січня 2013 року, статистика січнева поточного року ще не оприлюднена, мережі теплові, які перебувають у користуванні «Київенерго», становлять 2278,514 тисячних кілометрів, якщо я правильно даю раду цим цифрам чотиризначним, 52,7 теплових мереж на цей момент уже виробили свій нормативний термін експлуатації, який складає понад 25 років. Це в мережі гарячого водопостачання. Це в мережі саме гарячого водопостачання, а те, що от стосується повітряних і кабельних ліній електропередач, то це 11,9 тисяч кілометрів. Довжина загалом кабельних ліній 10390 кілометрів там з хвостиком. І виробляється сьогодні, ну, рік тому, власне кажучи, 61 підстанція. І загалом це якісь абсолютно неосяжні для нормального розуму цифри. 2 мільйони, да? 2690. От і я теж так думаю. Надамо знову слово нашому гостю, який розумне нам обов'язково скаже. Я хотіла би зараз ще сказати, що... Попри те, що гість може час від часу сказати розумне, я закликаю всіляко критично ставитися до будь-яких думок експертів, бо, як казав такий чоловік, американець, генерал Колін, здається, так? Він сказав, не довіряйте думкам експертів, вони настільки перезавантажені даними, що не можуть створити жодного власного судження. Оскільки у цьому випадку він був експертом, то ми не довіряємо. Нібито передбачаючи те, що ви скажете, от коли ми готували традиційно для нашої програми історичну п'ятихвилинку, я свідомо уникала цифр і якихось узагальнень, а натомість ми зробили... Я їх прокоментую, вони дуже цікаві. Добре, ми до цього повернемося. Зараз глянемо коротенький історичний сюжет, а потім повернемося до поточного стану. Так. Как многоярусные соты,
дымился и дышал и жил город. Свет с 4 часов дня начинал загораться в окнах домов, в круглых электрических шарах, в газовых фонарях, в фонарях домовых с огненными номерами и в стеклянных сплошных окнах электрических станций, наводящих на мысль о страшном и суетном электрическом будущем человечества, в их сплошных окнах, где были видны неустанно мотающие свои отчаянные колеса машины, до корня расшатывающие самое основание земли. Играл светом и переливался, светился и танцевал, и мерцал город по ночам до самого утра, а утром угасал, одевался дымом и туманом. А те, що стосувалося вуличного освітлення, запроваджувалося в Києві дуже важко. Один з найвідоміших міських історичних анекдотів пов'язаний саме з цією темою. Напередодні візиту до Києва цісаревича Павла Петровича міська адміністрація ухвалила таке. Кожен домовласник був зобов'язаний закопати перед своїм двором 2 стовпи під ліхтарі. Але, як припускаються дослідники історії Києва, ліхтарі на них так і не було встановлено, оскільки працювати вони мали на спеціальній суміші зі скипидару і спирту. Купувати її городяни мусили власним коштом, а це було досить таки недешево. І відтак вуличне освітлення у 18 столітті в Києві так і не запрацювало. Посвітлішало на київських вулицях насправді лише в останній третині 19 століття. Це час, коли з'являються перші електростанції і коли шалено зростає кількість використання газу. Ще 1872 року було створено 2 газові заводи. Ініціатором їх був відомий київський інженер Амант Струве. І ці заводи поставляли газ для вуличного освітлення. Тисячі ліхтарів з'явилися на київських вулицях, але відстань між ними була досить таки великою, до кілометра. І так само, як і у 18 столітті, в попередні століття, городяни мусили підсвічувати собі, якщо в темну пору ночі чи пізнього вечора виходили з дому. Кажуть, що коли 1787 року до Києва приїздила імператриця Катерина ІІ, її приватний кондитер, швейцарець на прізвище Бальїв, трапив у Києві в халепу. Він, хоч його і попереджали цього не робити, пішов подолом увечері прогулятися на вулицях темрява. От він і потрапив на дерев'яну дошку, на хіднику, поламану, прогнилу, і поламав собі ногу. Але завдяки цьому, як кажуть, він створив тут декілька цікавих рецептів, якими згодом поділився із родиною київських кондитерів Балабух, а відтак Київ став центром виробництва знаменитого сухого варення. Але то байки, а правда каже про те, що у 1870-х роках на київських вулицях були вже тисячі газових ліхтарів, а у 1890-х з'явилися і електричні. Так само і в домівках. Дві перші маленькі електростанції в Києві з'явилися в самісінькому центрі міста – на Думській площі, теперішньому Майдані Незалежності, і на Театральній площі для забезпечення міського театру електроенергією. З часом всі електричні потужності Києва було зведено в одну точку – ось сюди, на Поділ. Ми на розі вулиці Андріївської і Набережно-Хрещатицької. Тут збереглися будівлі Центральної електростанції Києва, яка запрацювала близько 1900 року. Вона-то і забезпечувала майже 30 тисяч абонентів, тобто тих, хто купував електроенергію для того, щоб користуватися нею вдома, і понад 400 підприємств, які працювали вже не на паровій тязі, а на електромоторах. Перед Першою світовою війною у Києві вироблялося понад 36 мільйонів кіловат-годин електроенергії. А потім настала жахлива розруха. І до цих показників Київ повернувся лише у 1920-х роках. Щодо того, як були справи із теплоенергією і електроенергією в радянську добу, джерела дають значно менше відомостей, ніж про легендарні часи дореволюційні чи перші декади радянської доби. Автори досліджень з історії Києва пишуть про те, що у 1980-х роках вулиці Києва освітлювалися понад 7 тисячами електричних ліхтарів, і що понад 100 історичних і архітектурних пам'яток було художньо освітлено. Мы когда-то в одной из предыдущих передач мы говорили, кстати, о фонарях, и обнаружили, что в Киеве около 7 тысяч фонарей потерялось за последние 20 лет, хотя визуально их внешне меньше не стало. На балансе Киевсвета их сейчас, ну да, то есть порядка 7 тысяч фонарей, вероятнее всего, просто необслуживаемые на сегодняшний день. Ну, в принципе, у нас осталось, насколько я понимаю, в городе
да и во всей стране традиционная система взаимоотношений в сфере энергетики. Есть генерация, есть поставщик, и никто не может, извините за жаргонизм, влезть в его провода, в его сети, в его трубы. Соответственно, на сегодняшний день, если мы говорим о новой альтернативной самостоятельной генерации, как ее можно сделать? Скажімо так. По-перше, ідея про те, що в нас є тільки постачальник і споживач, воно трошки не зовсім так. Є постачальник, і по ідеї має бути між ними ще посередник, власник передавальної всієї інфраструктури, власне, розподільчої мережі, так званої. Ну, якщо ми говоримо про електроенергію. Але здебільшого, треба сказати, це два в одному. Так? Ну, це особливість Києва. Ні, не Києва. Це особливість всієї України. Так? Тобто є випадки, коли не співпадає власник обленерго і власник, власник генеруючих потужностей. Таке справді є. Тільки інакше питання, що в більшості випадків вони все-таки співпадають. Так? І особливість така виходить, що якщо в Європі зараз пішли дуже цікавим шляхом, це обов'язково мусить бути розподілена європейський енергопакет третій, і він прописує те, що обов'язково мусить бути генерація відокремлена в одній юридичній особі, а в іншій юридичній особі з іншим власником має бути розподіл. Так? Тобто це для уникнення монополізації цього ринку. Так? Це зроблено спеціально. В нас ситуація трохи інша. Якщо говорити про відновлювані джерела енергії, при тих цінах на енергоносії, які в нас є, дуже низькі, у багатьох людей виникає питання, що це, мовляв, невигідно, що це, ну і справді, встановлення таких потужностей доволі дороге з одного боку, але в нас є зелений тариф, і навіть на сьогодні цей зелений тариф найкращий за своїми фінансовими показниками, найкращий в Європі. Єдине, що, і він дуже потужно розвивається. Він дуже потужно, да, розвивається в Криму, зелений тариф. А для тих, хто не знає, що таке зелений тариф? Зелений тариф, щоб пояснити, що це таке, треба трошки розказати про структуру, як утворюється ціна. Наверное, делать не стоит. Это вот кусочек тарифа для генерации по по экологически чистым источникам генерации. Якщо не лізти там всередину в якусь, то можна сказати, що один виробник може отримувати там 14-15 копійок за електроенергію, хтось може отримувати 60, але є відповідні коефіцієнти, на які множаться ці показники для тих, хто виробляє їх з відновлених джерел енергії. Для сонця на сьогодні там трохи менше 5 гривень коштує 1 кВт електроенергії. Тобто це вигідно. Андрій, так. Що таке зелений тариф? Це було дуже потрібне запитання. Але я би ще запитала, власне кажучи, які можливості Україна має в галузі відновлюваної електроенергії? Тому що тут існує дуже багато думок. От знаєте, я, готуючись до програми, спіткнулася об такі дані. Ну, типова зима в Києві. Це ж суцільна депресія. Да? На сонячний день чекаєш, як на манну небесну. І, ну так, от побутовим своїм розумом я припускаю, що сонячні панелі працювати тут ефективно не можуть. Іду по інформацію і на спеціалізованому метеоресурсі знаходжу такі цифри, що сумарна тривалість сонячного сяєння в Києві протягом року складає 1927 годин. Максимальні показники припадають на червень-липень, це по 279 годин на місяць, відповідно, і абсолютний мінімум – це 39 годин сонячного сяєння у грудні на місяць. Це теж, знаєте, треба було би прокоментувати. А крім сонця, є ще які у нас в країні в цілому джерела? Просто спочатку про сонце. Якщо говорити про сонце, то одна з найбільш таких просунутих, ну хіба що крім Іспанії, в сонячному плані держав – це Німеччина. Вони досягли показника дуже високого, скажімо так, відновлюваних джерел енергії загалом в своїй енергетиці. Да? І в них, наскільки я пам'ятаю, більше 40%
її зараз от всієї відновлюваної енергетики іде від приватних господарств. Це дуже велике. Тобто не від великих виробників, а саме від приватних господарств. Тобто рядовий німець – це не тільки основний інвестор в відновлювану енергетику, ну не основний, а такий, як це англійською, major, великий. Він ще й один з основних бенефіціарів від цього. Да? І як це українською бенефіціарів? Отримувач вигод. Як це працює? В них теж є зелений тариф. І в них є енергетичні кооперативи, коли кілька людей взагалі об'єднуються, встановлюють в себе сонячні батареї, або вони просто рахують, скільки то коштує, встановлюють... А вітряки? Зараз. Вони в них кругом вздовж дороги їдеш, кругом вони. І виходить що? Виходить, що в день величезна кількість сонячних панелей, які стоять на дахах будинків німців, вони працюють на те, щоб віддати цю електроенергію підприємствам, яким в день якраз її найбільше і потрібно. В той час, як вночі, вони забирають електроенергію з мережі, тим більше, що в будь-якої енергосистеми є певна інертність, і важко там повністю виключитись вночі. Це є, тому що традиційних, скажімо так, потужностей ще є доволі багато. Крім того, в таких країнах, наприклад, Данія, існує проблема, і ця проблема називається вітряки, які вночі теж крутяться, і вони скидають це за хорошу ціну в Німеччину, і їм вигідно, щоб не зупинялася їхня енергосистема. Тобто, я говорю про те, що, скажімо так, це розумна система балансів, але якщо повернутися ще на секундочку до питання, а які ще є? І бажано саме в Україні. В Україні? Тому що, знов-таки, цифра, яка у мене викликала легку підозру на інформаційно-аналітичному ресурсі Кабінету міністрів України, було повідомлення про конференцію «Стала стратегія розвитку зеленої енергетики в Україні. Запорука сталого розвитку». Можливо, ви знаєте, вона відбулася 4 листопада минулого року. І там було згадано про те, що Україна посідає 5-те місце в Європі за потенціалом і нині наявним розвитком альтернативної електроенергії. Я засумнівалася. Розкажіть, що є в Україні сьогодні? Які можливості насамперед? А потім поговоримо про те, що в Києві... А потім, може, настане час послухати інших експертів. Власне, так. От з приводу того, щоб читати щось з сайту Кабміну, я коротенько прокоментую. Пам'ятаєте, як казав герой «Собачого серця»? І не дорогой, читайте совєтських газет. Да, от я вам рекомендую. Тому що вони одне говорять, інше роблять, і реально вся ця машина працює на те, щоб дати окремим гравцям ринку перевагу. Але загалом, якщо просто вони не працюють на відновлювану енергетику, тому що вони, умовно кажучи, наш уряд, з одної сторони, дав зелене світло для сонця, вигідні, хороший зелений тариф, це з одної сторони. І зараз, от з початку цього року, 20 днів тому, почався зелений тариф для приватних власників. Але при цьому вони вбили тариф на біогаз. Причому зробили це дуже красиво. Вони сказали, біогаз – це класно, ми даємо зелений тариф. Єдине, що там, по-моєму, має бути щось більше 30%, може навіть 50%, складової внутрішньої української обладнання, яке в проєкті задіяне, щоб проєкту дали зелений тариф. Питання в тому, що в Україні наразі немає виробників, які можуть це забезпечити. Але це можна розглядати як стимулювання національного виробника до виробництва подібних пристроїв. Я належу до людей, які за протекціонізм двома руками. Треба стимулювати. Але якщо їх немає, то нічого з цього не вийде, крім як вбити галузь. І про це говорю не тільки я. Георгій Гелетуха з Біоенергетичної асоціації України. Спитайте в нього. Він про це скаже. Власне, від нього я це дізнався. Я звичайно, бачив чуть-чуть більше інформації. Одна компанія, яку деякі експерти називають прокладкою, кстати говоря, к сонячним батареям кримським, понакупала очень много патентов и ТУшек у Siemens именно по биогазу. Как раз перед этим постановлением, которое готовил тот самый вице-прем'єр-міністр. А чи не настав час, окрім Андрія Зінченка, послухати ще інших експертів про те, які є відновлювальні джерела і потенціал в Україні? Настав чи не настав?
Нас так. Ми зверталися з різними запитаннями стосовно відновлюваної енергії до двох експертів. Це Юрій Петрович Фаворський, головний інженер Інституту відновлюваної енергетики Академії наук України. І от на запитання щодо того, які потужності Україна має, він головним чином говорив про сонце і про традиційні види енергетики. А от власник компанії «Атмосфера», яка спеціалізується власне на технологіях і обладнанні для відновлюваної енергетики, Олексій Бадика, він так ближче був до сьогоднішньої теми розмови, тому ми зараз послухаємо його коментар. И существует такой очень распространенный стереотип, что вот в наших широтах, в наших это средняя полоса, это 55-я параллель, 51-я параллель, очень мало солнечных дней в году, и поэтому солнечные технологии в наших широтах, они неэффективны, неокупаемые и работают очень плохо. Поэтому вот хотелось бы развеять этот стереотип, это совершенно не так. Доказательство тому очень широкое распространение в европейской части вот средней полосы солнечных технологий. Если вы, кто-то из зрителей, например, бывал в Германии, Франции, Италии, то буквально по любой трассе, если ехать, мы можем увидеть, каждая буквально крыша, она занята или полностью, или частично солнечными панелями. Ну, если говорить о разнице, например, с Крымом, чтобы было понятно, какая разница с Крымом, то относительно Крыма, в Киеве, например, на широте Киева солнечное излучение меньше буквально на 10-15%. Поэтому вот стереотип, что в Киеве мало солнца или там в средних широтах мало солнца, он не оправдывается. Да, на самом деле наша страна, да и в принципе наш город достаточно специфичный в этом отношении. У нас в стране, как вы правильно сказали, есть два основных игрока. Либо это крупная генерация, либо это бюджетные потребители. Были такие проекты в основном за счет Европейского банка, других инвесторов. Так, например, какое-то общежитие в Переяславле, в Хмельницком, сделали за счет солнечных батарей автономным. В Полтаве на водоканале автономное обеспечение системы диспетчеризации. В Бурштине детский садик, школу и освещение улицы. Там же целый энергетичный остров. Нет, это не угольщики, это за счет батарей. Это, по-моему, наши первые батареи второго поколения эти, дурные, грязные. С приводу Бурштина ничего не скажу, с приводу Переяслава Хмельницкого. Ось Олексій тільки що виступав, компанія «Атмосфера» реалізовувала цей проект. Це Переяслав-Хмельницький державний університет. Тепер студенти не витрачаються на те, щоб підігрівати воду, щоб помитися в своїх гуртожитках. Тобто я бачив, як цей проект починався, дуже гарний, дуже цікавий проект. Олексій дуже правильно сказав, що в нас багато сонця навіть в Києві, тому що те, що я розказав про Німеччину, Німеччина суттєво північніша, ніж ми. В неї рівень інсоляції, тобто кількість сонячної енергії, яка падає там на одиницю території, менше, ніж в нас. Та? Хоча в кожного регіону є свій відповідний, от в чому чудо відновлених джерел енергії. В кожного регіону є одне або два джерела, які можуть відрізнятися між собою відновлюваної енергії. Ну, наприклад, тут ще такий приклад до того, що ви додали, який можна реалізувати в Києві. В Черкасах мер, я не знаю, чи він мер на сьогодні, на той час був мер Одарич. Він вже не мер. Та, 2 роки назад вони реалізували чудесний проект. Вони один з мікрорайонів перевели на щепу, яка робилася з обрізків санітарної чистки міських парків, тобто міських парків і лісів. В Києві просувають, є група впровадження проєктів, вони молодці, вони навіть зробили недавно такий виставочний простір, де показують рішення з відновлюваної енергетики. А де він, той простір? Ой, я ще там не був, він такий свіжий більш-менш, або я просто затримався теж. Обов'язково можу дати контакти, але вже після я просто зазвоню їм, розпитаю. То питання в тому, в Черкасах один з районів перевели на оцю щепу з лісових парків. А тепер цифри. В результаті, з 7 мільйонів, які вони тратили раніше на газ, вони на рік на опалення району стали тратити 3 мільйони, але ці 3 мільйони теж осідали в місцевий бюджет, у місцевих виробників, тому що з'явилось цілий ряд дрібних
виробників не тільки з Черкас, не тільки там той, як їх Зеленкомунбуд, але ще інші виробники, які постачали теж щепу, да? Вони створили локальний ринок. Тобто вони вже не фінансували там Уренгойський чи Ханты-Мансийський якийсь округ Російської Федерації. Да? Вони, скажімо так, вони давали ці гроші, лишали тут, це одне, і друге, використовували в цілком відновлювані джерела енергії. Оце другий приклад, це біомаса, потенціал якої в Україні дуже великий. І тут я рекомендую матеріали Біоенергетичної асоціації України, там стільки матеріалів, стільки всього написано про те, що у нас можна зробити. А зробити у нас можна доволі багато. Це і енергетичні культури, які можуть стати, знаєте, новим джерелом прибутку і диверсифікації для селян. Вони можуть стати постачальниками енергії. Це які саме? Міскантус, наприклад, енергетична верба і багато інших. Та? От, але от... Херсонщині отримують проєкт з камишом. Багато культур є, але ще от цікаво. В Черкасах був цікавий момент. Машини з щепою зупиняла місцева міліція і екологи. І їх доводилось відбивати депутатам міської ради, щоб вони це пропустили. Тобто політика тут присутня, на жаль. Поглянемо зараз, подивимося ще один сюжет про можливості використання відновлюваної електроенергії, точніше енергії в містах. Коментар від головного інженера інституту. Так, Юрій Петрович, то відомий спеціаліст. Невже Фаворський? Ой, ні, перепрошую, це коментар якраз Олексія Бадики мав би бути. Существует положительная практика применения, и это как жилые здания, так и здания какие-то связанные с коммунальным хозяйством. Ну, например, это могут быть школы, детские сады, то есть любые предприятия, любые учреждения, которые требуют постоянного снабжения горячей водой или постоянное снабжение теплом круглогодичного, это там, допустим, учреждения здравоохранения и так далее. Вот. Если говорить о не частном использовании в городе, а более широком использовании в городе, то в принципе любая многоэтажка, у которой есть высокая крыша, эту крышу можно очень эффективно использовать для размещения солнечных панелей. И таким образом частично, например, закрывать свои потребности или в горячей воде, или в освещении, например, освещение подъездов, освещение территории и так далее. То есть, в принципе, полностью, конечно, энергии от солнца снабдить городские объекты не получится, но какие-то важные технические решения можно обеспечить. В большинстве городов Украины летом не просто на две недели отключается горячая вода. Вот вы же киевляне. А, например, одесситы летом не видят горячей воды. Львовяне, Херсон, Луганск, Северодонецк практически, ну я не знаю, там за исключением может быть нескольких миллионников, это Днепропетровск, Донецк, Харьков, там идет такое, ну как бы двухнедельное, трехнедельное отключение. А в большинстве других городов они летом вообще не видят горячей воды. Поэтому, и это касается же не только жилых зданий, это касается всех зданий. То есть мы недавно делали проект, например, в Северодонецке по детскому садику. Так это, ну, конечно, ужасно звучит, но они там моют посуду из чайников детям. То есть 50, там, 100 человек детей, и они там просто, значит, чайничками греют посуду, моют. То есть это вопрос санитарии, вопрос вообще, ну, не знаю, чувства собственного достоинства людей, которые не имеют горячей воды. Вот так нам розповідає Олексій Бадика, а мені доручено... Дуже важливе оголошення. Сказано Андрію, озвучте. То я озвучу. У Києві ми знайшли, по-перше, «Київгаз», газорозподільчі пункти на сонячних батареях. 2010 року обладнали 30 таких, а на сьогоднішній день їх 183. І відповідь «Київгаза» на запит. На початок 2014-го філія експлуатації ГРП та ГК «ПАТ» «Київгаз» експлуатує 190 ГРП та 6 ГГРП, з яких обладнано сонячними батареями для живлення систем телеметрії ГГРП 2 од одиниці, очевидно, ГРП 181 од іниця. Конструктивно системи сонячних батарей в комплексі з акумуляторними блоками повністю забезпечують живленням системи телемеханіки, що не потребує додаткових затрат та зберігає навколишнє середовище. Відповідь надав головний інженер філії експлуатації ГРП та газових котелень Ваколюк В'ячеслав Михайлович. Все зрозуміло, окрім того, що ж таке ГГРП.
Газорозподільчий пункт. Бо написано. Так. Насправді, це було одним із найприємніших відкриттів, яке ми зробили, коли готували програму. Що виявляється, таке ГРП? Ні, що у нас, виявляється, є отакий от чудовий прогресивний проєкт. Бо ми розкопали ще таку штуку, що, виявляється, кіоски, зокрема, на Контрактовій площі, також було обладнано батареями сонячними. Але тут і власники казали... Але обладнання кудись поділося. Я, чесно сказати, навіть уваги не звернула на те, що вони є. Очевидно, їх було дуже мало, і писали джерела про те, що це було певною рекламною кампанією Кока-Коли. Вони встановлювали. Ви коли кажете у цій програмі джерела, я зразу думаю про відновлювані джерела енергії. У Жені теж є інформація про відновлювані джерела в Києві. Кроме использования энерготарифа, в Киеве не единожды, как с этими киосками, пытались с разной успешностью, как правило, с не очень хорошей, сделать собственную генерацию для собственного потребления. Зеленый тариф в этом случае, как у нас для СББ, вообще не работает. Ну и, соответственно, вот для дома по Булгакова 18 поставили они солнечные батареи для освещения в подъезде. По разным источникам идут разные цифры окупаемости. Ну, наиболее достоверные больше 4 лет. А со стоимостью денег больше 4 лет у нас на рынке – это синоним слова «никогда». Есть, сколько стоят деньги. То есть, если у меня есть 10 гривен, я их отнес в банк, и через год у меня появилось 20 гривен, то это стоимость денег за 4 года. Если я за 10 гривен поставил солнечную батарею, за год сэкономил, точнее, ну, за 8 лет сэкономил, 20 гривен, те же 20 гривен, но солнечной батареи у меня уже нету, потому что у нее 100% износ, значит, я потерял половину возможного процентного дохода. То есть этот проект для меня не окупился. Он не является экономически выгодным. До речі, запитували Олексія Бадику, зокрема, щодо окупності цих проєктів. І трошки далі буде його коментар з цього приводу. А я тим не менше... Жень, ну ти шукаєш... Так, да, будь ласка. Просто я хотіла сказати, що є хороші речі, крім того, що є проблеми. Є замечательні речі, коли збрасується на енергоринок по зеленому тарифу електроенергії, це має смисл. Все на сегодняшний день, в сегодняшних реаліях, все, хто пытается делать генерацию для собственного потребления, занимаются хорошим, нужным, полезным делом, но из своего кармана. Потому что это не окупится. Ну, я не видел проектов, которые бы... Тому що Любович їм свої 20 гривень не дасть. Даже если дам. Це як той казав, не дам я ніякто яблука, хоч він бийся. Хоча от є от другий, удачний примір. Ну там він удачний по другій причині. Взаємодія з АЗС ОКО, яка на всіх своїх нових АЗС встановлює, во-первых, сонячні батареї, і за счет цього економить на платежах в обленерго, на лінійні об'єкти. И вот там вот у них, это, по-моему, единственный случай, когда есть реальная экономика на собственной генерации. Що на одній із заправок ОКО на Оболоні вже встановлено апаратуру для підзарядки електромобілів. Тобто в нас і таке вже є. І ще... Залишається лише мати електромобілі, які от треба власне підзаряджати. І ще, ну просто дуже такий милий, як ми визначили... Приклад застосування відновлюваної електроенергії на території Київського політехнічного інституту біля музею політехніки було встановлено скульптуру «Новий Прометей». Це 8-метрова абстрактна композиція, яка виконана із нержавіючої сталі і оснащена сонячною батареєю, енергією, яка в ній накопичується, дає можливість безкоштовно роздавати навколо Wi-Fi. Авторами цієї композиції є Єгор і Нікіта Зігура. Тепер спробуємо пригадати, була хороша дуже така поетеса, яка казала, «Якби ви тільки знали, з якого сора ростуть стихи». Вона не казала, «Якби ви тільки знали», вона казала, «Якби...» Чого я Анну Ахмат? А чого я Анну Ахмат? Оцитую цитую Україну. Я не знав, що вона українка. «Когда б ви знали, із якого сора». І далі за текстом, але не буду вас перебувати. То деталі. Я про що зараз говорю? Ну, давайте подивимося на випадок з «Київгазом». От особисто я, це моя особиста думка. Може, це і не так. Але, швидше за все, події розвивались так. В
енергетиці є дуже потужно, особливо в центральних оцих от потужних системах, ну не потужних цих напіврозламаних монопольних схемах. Мастодонтозних, як було зазначено. Мастодонтозних, так. Там є одне джерело цікаве – зарібку. Це джерело енергетики між собою знають, воно називається теушки. Що таке теушка? Це технічні що, умови. Що таке теушки, зараз знають всі. От що таке теушки? Теушка. Якщо би ви мали право виписувати теушки на електроенергію, технічні умови, то ви би сюди, в цю студію взагалі на вертольоті могли би прилетіти. Да? Чому? Тому що оця от бумажка коштує дуже великих грошей. Ну, щоб ви... 3 тисячі гривень за кіловат вже. Так, і на, ті ціни, що мені називали, то от в районі Києва за... Зараз за мегаватт ви можете заплатити і мільйон доларів. Просто за бумажку. Не за постачання електроенергії, не за підведення, а за бумажку, що ви можете підключитись до мережі. Та? І відповідно... Те, що ви зараз пояснюєте, це зводить на нівець всі зусилля Київгазу. Ні. А про що це тоді? Це свідчить про те, що Київгаз свого часу порахував, скільки йому треба буде за теушки відкласти. Ну, а тим, ви знаєте, це спосіб економії. Що ж треба обнал? Це економія на хабарях, розумієте? Ну, теж непогана мотивація для запровадження. Це економія на хабарях. Це відновлюваних джерел. Точна, тонка така психологічна штука. Вживає Андрій, який розмовляє українською мовою, обнал, та не обгот. Напевно, тому що обгот українцям не властивий. Це звучало би дуже по-німецьки. Обготи були хороші люди, да. Племена просто. Анали. Не знаю. Не знаю, як там нали. Тобто, скажімо так, крім того, в ОККО там теж цікава модель. Тому що там, даруйте, чи про кого говорили, здається. Але менше... ОККО, так? Там теж цікава модель, тому що вони ж себе не на 100% забезпечують. Чи то теплом, чи то електроенергією. Да? І, зокрема, наскільки я знаю, частка їхньої моделі – це зменшення свого споживання до певного рівня, що переводить їх в інший клас споживання. Да? Це значить, що для них нижча ціна на електроенергію. Тобто можна заробляти не тільки на зеленому тарифі, можна заробляти на зменшенні своєї того, скільки людина споживає, і не людина, або організація. Да? І таким чином в нас виходить, що зменшуються виплати зовнішнім якимось контрагентам. Тому тут так, є дуже багато прикладів невдалих проєктів, тому що попри завіряння Кабміну і інших, скажімо так, структур, вони розказують, що вони підтримують, насправді вони глибоко ворожі до всього цього. А яка роль органів місцевого самоврядування у розвитку цієї альтернативної, ні, як правильно? Відновлюваної енергетики. Я тут скажу одну річ. Насправді для міст, зокрема для Києва і для місцевої влади, та яка розуміє, от, наприклад, є такі дуже класні наші партнери, хороші, Асоціація енергоефективні міста України. Всі вони дуже чітко розуміють одну важливу закономірність. Найважливіше для сучасних українських міст – це енергоощадність. Та? Це не є альтернативні джерела енергії, тому що є європейський підхід, який називається Trias Energetica, який каже, що спочатку треба зменшити споживання, тобто утеплитись. Та? Потім треба оптимізувати генерацію, яка є, тобто довести її до оптимального рівня, скільки вона може видати, і тільки потім впроваджувати відновлювані джерела енергії. І це особливо актуально для міст, тому що в наших будинках традиційних, от ще совітських чи там перших років незалежності, в них така вони споживають стільки, що просте утеплення їх пінопластом може зменшити кількість того, що вони споживають на 50, в деяких випадках на 70%. Ну, це якщо утеплення пінопластом до сих пор є адміністративним правонарушенням по фасаду. І це, крім того, є дурістю. Бо, ну, тобто, воно не є дурістю, звісно, якщо комусь хочеться зробити тепліше, але ми це називаємо клептикове утеплення, і воно є свідченням нездатності в більшості випадків там людей в будинку домовитися про те, що зрозуміло, що будинок – це цілісний майновий комплекс. І треба об'єднатися і всім разом його утеплити, і вже ставити лічильники. Бо який же ж толк? Просто всім тепліше стало? Ні, можна платити менше грошей монополістам. А чи не є це ідеальним переходом до теми ОСББ?
Так, це є хорошим приводом перейти до теми ОСББ, але, скажімо так, я бачив приклади успішних ОСББ, класних ОСББ, напроти мене є. Три будинки об'єдналися в ОСББ, дуже ефективно працюють. Але, скажімо так, в плані ОСББ є один от спікер, пані Тетяна Монтян. От, дуже рекомендую, пані, вона тут розкаже. Стане гостею нашої програми. А на сьогодні маємо коментар Олексія Бадики з приводу інших проєктів, які ми не озвучили, здійснених так. в Києві, а потім поговоримо про добре. СББ. Добре. Ну, по батареям, наверное, на один із таких показательних примірів – це 573-й садик на Оболоні, дитячий сад, там, де він оборудован, во-первых, там повна реконструкція вообще інженерних систем зроблена, в тому числі і встановлені наші системи сонячного теплоснабження. Они прекрасно уже себя зарекомендовали, работают. И сейчас, кстати, они тоже работают. Вот зимний период тоже показал их работоспособность. То есть, нами было реализовано несколько проектов, связанных с системой здравоохранения. Это несколько частных клиник, которые обеспечили себя теплом от солнца. То есть одна из детской клиники, вот на Борщаговке есть детская клиника. Один из очень видных и значимых проектов – это сеть заправочных станций КЛО. Было реализовано системы комбинированные, то есть на некоторых заправках стояли только тепловые установки солнечные, а на некоторых заправках комбинированные установки, то есть тепловые и электрические. КЛО, они очень довольны, они развивают эту программу, мы продолжаем сотрудничать. Во все свои будущие заправки они закладывают, в общем-то, это оборудование. И, кстати, началась уже активная работа, и мы активно работаем с другими сетями заправочных станций, потому что они смотрят на своих коллег-конкурентов и пытаются этот опыт перенимать. К сожалению, пока ни одного реализованного объекта с ОСББ или ОСМД, ОСББ в Киеве и даже в Украине нету. Ну, во всяком случае, мы это не реализовывали. Чаще всего, ну точнее, у нас есть проекты в проработке. Эти проекты сейчас находятся в стадии принятия решений именно внутри самого ОСББ. Чаще всего это связано с тем, что достаточно сложно организовать людей для того, чтобы они коллективно выделили деньги и приняли решение о том, чтобы устанавливать такие системы, хотя, в общем-то, эффективность таких систем уже доказана. Но у нас есть такой тоже показательный проект в Переяславле-Хмельницком. Там была реализована система горячего водоснабжения для 9-этажного жилого здания. Это общежитие Государственного университета Переяславле-Хмельницкого. Ну, жители этого общежития никогда не имели горячей воды. Да, теперь они просто ее имеют. И причем они не просто ее имеют, они имеют ее фактически бесплатно. То есть один раз вложив деньги, университет теперь ни копейки не платит на то, чтобы обеспечивать жителей горячей водой. То есть это такой интересный проект, именно многоэтажный дом, один из первых. Вот по такому же типу, по такому же проекту можно реализовать любой проект на любом ОСББ, на любом 9-этажном там, или 16-этажном доме без проблем совершенно. Ну, насправді, приклади, ті, які наводив тільки що Олексій, вони дуже класні, дуже цікаві. Показово, що власне ректор Переяслав-Хмельницького державного університету, він бачить в цьому не тільки економічну певну вигоду, він на це дивиться як на такі, як на покращення комфорту. Ну, даруйте за слово покращення, воно можливо таке, як на підвищення рівня комфорту для своїх студентів. Але коли ми з ним говорили особисто, він ще казав про цивілізаційний вибір. Він каже, що розумієте, ми не тільки повинні дивитись лише на економіку. Бо якщо студент може спокійно там помитися гарячою водою, тому що совітська та трубна система, вона просто вже не працює, бо вона там пхає ту воду на 10-й поверх. Я так собі намалював студент, який спокійно миється гарячою водою. Так справді, а раніше вони змушені були встановлювати такі обігрівачі, бойлери, і, власне, студенти забагато платили за право помитися теплою водою, просто тому, що вони самі сплачували в гуртожитку за електроенергію, а нагрівання води – це енергоємний процес. Ну, тобто, ті проекти, про які теж Олексій говорить, скажімо так, окупність в них різна, це правда, але в багатьох випадках, от тут не було сказано, він там, ми з ним багато обговорювали економіку різних проєктів, ну, є певна кількість людей, які спілкуються між собою на цьому ринку, то дуже цікавий отой момент був, коли говорилось про дитячі садки. Дитячі садки, коли в нас старі
наші міські котельні працюють зимою, от зараз, допустимо, чи коли холодніше, вони працюють практично на повну потужність, але при тому їхня КПД – це відсотків 60. А коли вони працюють літом, коли не потрібно обігрівати нічого, при їхній навантаженості відсотків 15, їхній КПД різко падає, ще більше. Так? І тоді ціна кубометру гарячої води виходить взагалі там дуже дорога. В одних випадках за 400 гривень, в інших там мало не 1000 гривень. Так? Тобто це за дорого. І на такий період, тобто на літній період встановлення оцих от геліоколекторів, а це не сонячні батареї, оті, про які говорить Олексій, це те, що гріє воду від сонця без будь-якого посередництва електроенергії. Так? Тобто це має великий сенс, зокрема для тих самих дитсадків, для закладів освіти, просто в зв'язку з тим, що це дозволяє певні витрати в цей теплий період згладити їх. Ну, справді, навіщо? І, зокрема, мери малих міст, знаєте, вони дуже, дуже чітко це розуміють, бо вони дивляться на свій бюджет і кажуть, почекайте, всього-навсього 10 років тому у нас там енергетична складова була щось там кілька відсотків, там 1-2, а зараз вона 7,5, це вже там рік назад чи пару років назад. Тобто зараз ціни ростуть невпинно, і тому це дуже актуально, здавалося б, такі мікропроекти. От. На самом-то деле ситуация, ну вот на примере ОСББ в Киеве, когда в позапрошлом году их массово, все, кто делал какие-то проекты по автономизации, вдруг начали считать как генерацию, у них экономика исчезла навсегда, как у генерации. То, исключительно за счет искусственной разницы в цене тарифов. И кроме того, я хотел рассказать одну смешную историю из Луганской области. Я там прожил 7 месяцев в начале 90-х. Водоканал там запитывался от железной дороги. А тот дом, в котором я жил, от городской сети. Приходила домой около 8 вечера, как раз начиналось веерное отключение, и только с 8 до 10 была вода и горячая, и холодная. То есть помыться можно было каждый день, но исключительно при свечах. Ну, це ж сприяє розмірному такому графіку життя. Коли Андрій Зінченко говорив про студентів, про дитячі садки, очі його так палали, що видавалися мені отим відновлюваним джерелом енергії. А ще це мені нагадало виховання, вирощування, інкубатор. І десь чути слово «грінкубатор» чи «грінкубейтор». Я знаю, що кращого фахівця у цьому слові, в цьому понятті. Понятті, ніж Андрій Зінченко, нема. То що ж воно таке, оцей грінкубатор? Власне, грінкубатор – це громадська організація. Не в плані, знаєте, що це просто зареєстроване щось, якась сутність, яку держава там десь зареєструвала. Ми там свого часу називали себе мало не піратським кораблем. Тобто ми з братом почали цю організацію, і ще був у нас колега Віктор Колесник, і ще було кілька колег, всіх не буду перелічувати, але це ключові такі троє, хто-то заснували. І ми на певному етапі свого життя, саме у 2009 році, зрозуміли, що спочатку ми захотіли займатися разом залученням інвестицій в українські території, територіальний маркетинг так званий. Так? Проте, на певному етапі ми зрозуміли, що є всього дві галузі. Тоді, у 2009 році, ми зрозуміли, чи навіть у 2008 році, зрозуміли, що є дві галузі в Україні, куди варто на той час було інвестувати гроші, куди приземляти варто було інвестиції. Це агросектор і відновлювані джерела енергії. Але потім, коли ми прийшли до цього, ми зрозуміли, що, так, почекайте, треба цей сектор відновлюваних джерел енергії спочатку розвинути. І, власне, так зародилась ідея створити грінкубатор як таку платформу для вирощування різного роду проєктів. Ну, вирощування дуже голосно, напевно, сказано, для підтримки різного роду проєктів у сфері відновлюваних джерел енергії. То який ККД вашого грінкубатора? Сказати важко. І, знаєте, і в нас поки що дуже мало якихось, знаєте, проєктів, які це, знаєте, вони називаються жорсткі проекти, да? Проекти, де є апаратна складова. Да? В нас в основному людські проекти. Тобто, от, те, що ми робимо, це в основному зводимо людей разом. До речі, переяслав Хмельницький університет до того, щоб там з'явилась власне обігрів від сонця, до того руку доклали ми. Ми просто знайомили між собою відповідних людей. Тобто, ви сьогодні вже вживали одне англійське слово «major». Переклали його як великий, хоча, ну, як на мене, то це майор.
А що таке Energy Torrent? Energy Torrent – це, я це називаю, як це, відновлювана енергетика, знову ж таки, англійською, for the rest of us, для всіх інших. От дуже багато зараз... Хтось міг би перекласти для відпочинку нашого. Значить, зараз дуже багато, от навіть в сфері відновлюваної енергетики, дуже багато є такого, знаєте, дуже багато є розмов про те, що відновлювана енергетика – це щось дуже хай-тек. Це такий супер-пупер хай-тек, і без цього елементу хай-теку нікуди воно не поїде. Нам починають розказувати, що розумієте, вітряк – це от така складна, це от Юрій Петрович Форський про це каже, що знаєте, це літак, який стоїть просто на місці. Та, справді, авіоніка там складна, і справді великі установки для генерації відновлюваної енергетики, для відновлюваної енергії дуже складні. Та? Але, з іншої сторони, є цілий ряд технологій, які дозволяють, знову ж таки, американці – це класно, середньому українцю, о, то, що я хотів сказати, як Average Joe, які б дозволили середньому українцю скласти для себе свій, або разом з сусідом скластися, джерело використання відновлюваної, апаратуру для складання відновлюваної джерела енергії, для використання, даруйте. Тобто Energy Torrent – це проект, який спрямований на розробку, простих біогазових реакторів, щоб з посліду корів можна було отримувати горючий газ, на розробку простих там водопідйомних вітряків, на розробку парових двигунів, які ми всі можемо використовувати і під'єднувати їх до концентраторів сонячного проміння. Це дуже поширена схема. Тобто ми робимо конструктор, щоб кожен з нас міг скачати відповідні креслення. І чи замовити слюсаря, чи зробити самому. Тобто, повірте мені, є десятки технологій, які можна використати і об'єднати між собою. От тепер... Вибачте, будь ласка. Ну, навряд чи мешканець міста Києва, хіба що йдеться про якісь такі реліктові сільського типу елементи забудови, може побудувати у себе вдома пристрій, який дозволить перетворювати на енергію курячий послід. Все-таки місто у певних можливостях обмежене. Так? І все одно, от все, що ви говорите, так чи інакше, виходить на фінансову складову. Давайте зараз глянемо ще два коментарі і Фаворського, і Бадики стосовно окупності цих проєктів, а потім ви їх прокоментуєте. Тому що так можна, звісно, помріяти, але реальність є реальність у місті. Це, я вам дивимося, докажу, зараз я вам докажу, відео, що це реальність. Так? Тільки середні, так називаємо, питомі показники на 1 кВт, на 1 кВт-годину або на 1, наприклад, кВт-джоуль, що для кінцевого споживача нічого не скажуть. Я думаю, що більш реально треба казати про термін окупності. Тобто людина вкладає певну кількість грошей, вона, наприклад, відмовляється від централізованого гарячого водопостачання, і за скільки часу вона поверне ці кошти. Для кліматичних умов міста Києва при нинішніх тарифах на електроенергію для підігріву води або для нинішніх тарифах по газопостачанню, тому що ви знаєте, навіть після цих домовленостей з Росією зменшення для населення буде йти тільки в останній час. То в залежності від об'ємів споживання, тому що кожен споживач у нас платить за диференційованою шкалою. Чим більше він споживає, тим він більше платить. Тому можна сказати, що окупність системи гарячого водопостачання від енергії сонця для умов міста Києва – це буде приблизно 3 роки. Все залежить від того, це може бути і 3,5 роки, і менше, від того, яке безпосередньо інженерне рішення буде використовуватися. Тобто довжина трубопроводів, обладнання і так далі. Тобто, але у середньому можна сказати про 3 роки окупності. Що стосується... Раз ми почали з енергії сонця, фотоелектричних систем, на жаль, економіка процесу для автономних систем, тобто тоді, коли нам потрібно ще ставити акумулятори і працювати паралельно з мережею, значно гірша. Окупність для міста Києва, я думаю, буде більше, там, чим 6-7 років. Єдине, що можна розраховувати на те, що зараз для приватних домогосподарств з 1 січня дозволено генерувати енергію в мережу, тобто використовувати схеми, які не потребують акумуляторів. Зараз
Ми не домовилися, хто починає після цього, тому запала така пауза. Сподівалися на друге відео одразу. Ну, але можемо прокоментувати цей ролик. Що сказати? Юрій Петрович, як завжди, дуже, скажімо так, чітко все розкладає по поличках. І справді, до певної міри... Тобто, найперше треба сказати, що коли ми говоримо про окупність оцих от нагріву води за рахунок геліоколекторів, йдеться, перш за все, про воду не для обігріву, а воду для споживання гарячої води, там, наприклад, для миття посуду чи для інших побутових потреб. Тобто на сьогодні ми не можемо говорити про генерацію такого об'єму тепла за рахунок, зокрема, зимою за рахунок цих речей. Але це, знову ж таки, в цьому є економічна вигода, оскільки це, знаєте, згладжує оце от падіння будь-якої ефективності від використання традиційних джерел енергії в літньо-весняний період, та? І частину осені, чесно кажучи. В Києві йде непрекращаюча боротьба всіх ресторанів і кафе з Київенерго, і Київводоканалом за можливість відключення, не відключення від гарячої води. Мається на увазі за те, чи їх не відключать раптово? Ні, щоб вони хочуть відключитися, а їм продовжують давати розрахунки об'єми в кубах. Ну, так і є. І, чесно кажучи, взагалі там в багатьох випадках йдеться не про навіть розрахункові об'єми в кубах, а в розрахункові об'єми в квадратних метрах. Тобто тепло, яке міряється в квадратних метрах, це взагалі абсурд. Тобто це взагалі корінь всього зла, коли... Ну, неадекватними одиницями, ну, хоч попугаями прямо можуть отже, міряти. Отже, насправді корінь цього зла – це не злочинна влада. Давайте не будемо про політику. А ми не про політику, ми про Владислава Осьмак. Тобто, скажімо так, справді меншу цікавість для Києва, зокрема, являють ті самі сонячні батареї, хоча, знову ж таки, є певний термін. І ця річ, вона дуже контекстно залежна. Знаєте, от ті, хто залежить, все дуже залежить від конкретного проєкту. Тобто, чи утеплений будинок, чи не утеплений. Так? Скільки нам потрібно електроенергії? Тобто, якби Київгаз, якби йому потрібно було електроенергії суттєво більше, ніж для тих невеличких модулів віддаленого керування ГРП, вони споживають там дуже мало. О, ще одна людина, було б дуже проблема. Знає, що таке дуже ГРП, проблема. То може ви знаєте, що таке ГГРП? Ні. Усі, хто дивиться, а хто не дивиться, передайте. Пошукайте в інтернеті і в довідниках, що таке ГГРП. А ще багато цікавого ви, звісно, можете дізнатися із програми «Городська среда». Особливо, коли в ній бере участь такий експерт, як Андрій Зінченко, котрий, правда, цитує інших експертів, які радять не довіряти експертам. А от чи є у нас ще достатньо часу, щоб дізнатися про це? Часу у нас обмаль, але в нас є ще один сюжет. То треба дивитися сюжет. Дивимось сюжет. Когда человек покупает себе электрический бойлер, каждую квартиру и тратит на это там, ну, 1000-2000 гривен там, на бойлер, подключение, установку и так далее, и потом еще ежемесячно платит за электричество, он не думает об окупаемости этого электрического бойлера. Он думает о том, будет у него горячая вода в доме или не будет. Если человек ставит солнечную систему, которая стоит, ну, в 2-3 раза дороже, например, ну, если брать в среднем на единицу, на человека там, обеспечение горячей воды, в 2-3 раза дороже это стоит, чем простой бойлер. Почему-то большинство людей сразу начинает задумываться, а когда это окупится? Мы чаще всего говорим так, что это окупится в разумный период, там, от 3 до 5, от 3 до 7 лет, в зависимости от условий использования. Но для большинства пользователей, которые покупают это оборудование не для того, чтобы его окупить, а для того, чтобы просто у него была горячая вода. То есть зачем думать о том, когда это у тебя окупится, если ты покупаешь оборудование для обеспечения своей, ну, комфорта своей жизни и так далее. То есть ты покупаешь оборудование, которое в любом случае окупится. И если сравнивать это с простым электрическим бойлером, то электрический бойлер не окупится никогда. Да, безусловно, есть инвестиционные проекты, там, где окупаемость очень важна. То есть чаще всего эти проекты реализуются на
предприятиях ну, коммерческой сферы. Конечно же, человек инвестирует деньги, там, собственник, и он хочет, чтобы это окупилось там, от года до трех лет, иначе ему не имеет смысла инвестировать эти деньги. Если речь идет о коммунальном секторе, о социальных каких-то объектах, если речь идет о частных домах, если речь идет о квартирах, не знаю, домах, там, где люди просто проживают, то речь не идет об окупаемости, речь идет об комфорте, и речь идет о том, что у него просто будет горячая вода, которой не было 10 лет. Я от коли слухав Олексія Бадикова перед тим Андрія Зінченка, ще раз переконався, що хай-тек – це насправді українське слово, тому що в ньому є по сутньо українська складова хай. І таким чином ми виходимо на позитив. Ну так. На позитив. До нас прийшло ще одне відновлюване джерело енергії. Наша студійна кицька Ася. Ну так, власне кажучи, її ще годувати і годувати. Ми, на жаль, вже не вкладаємося в наш графік для того, щоб детально обговорити закордонний досвід. Але Андрій Зінченко нам докладно розповідав про Німеччину, Данію, Іспанію і ще когось. А є ще такий фантастичний досвід Ісландії, якщо я не помиляюся, яка забезпечує себе теплом і гарячою водою за рахунок гейзерів. Так, геотермальних джерел енергії. І ще ми вичитали про те, що у Сіднеї збираються зробити все місто. Гейзер? Ні, не гейзер. Вони збираються там створити в межах цілого міста систему, яка забезпечить його відновлюваними джерелами, і воно стане абсолютно енергонезалежним. Таких проєктів зараз багато, зокрема, є той самий Маздар. Це місто, яке має, сонячне місто, яке має повністю працювати. А де це? В Близькому Сході, по-моєму, Емірати. Так? І місто там, це місто, вважайте, ціла операційна система. На от так втілюються в наші дні ідеї Томазо Кампанелли. Місто сонця. Так, і знаєте, і тут от, в кінець хочеться сказати, що важлива річ, що для таких речей, щоб зробити їх більш вигідним, тобто ми бачимо, щось працює в Україні, щось не працює. Деякі, от коли ви говорили про районну владу, про місцеву владу, Я вів мову про місцеве самоврядування. Про місцеве самоврядування. Я знаю історію про представників там районної влади, які бачили, як можна зекономити, їхали з проєктом по використанню не газу, інакшої сировини місцевої для опалення, їхали в область на затвердження, поверталися звільненими. Ну, так от випадково. Тобто, для того, щоб дати поштовх цьому розвитку, звісно, треба, як то кажуть, цілісне якесь холістичне бачення і планування всього цього. Да? І, звісно, треба економічна свобода, без цього нікуди, тому що ну, всім гравцям ринку, крім наближених до Кабінету міністрів, зараз важко, це правда. Тому що отримати зелений тариф коштує приблизно стільки ж саме, скільки все обладнання вашої електростанції. Ну, знову ж таки. Вашої електростанції це пролунало. Немає у нас електростанції, у нас є лише кицька Аська, яку ще годувати і годувати для того, щоб вона досягла стандартів, потрібних для того, щоб її використати як джерело енергії. От один німецький фермер, як ми прочитали, він побудував у себе на обійсті невеличкий пристрій, який дозволяє перетворювати на електроенергію не лише біопаливо, але й пластикові стаканчики від йогуртів. А ще він вирахував, що для того, щоб проїхати, скільки, Женю, 100 кілометрів, да? Потрібно 4 коти вагою до 6 кілограмів. Так що наші проїхати кисті, на чому? І що з тими котами роблять? Ну як, їх спалюють. Ну, есть, кроме традиционных источников энергии, которым самым традиционным источником энергии человека является сон, есть же, хоть в данном случае он является возобновляемым источником, есть же и альтернативные источники, которые, пользуясь рекомендациями Андрея Куликова, показывать, я решил показать в кадре. При цьому треба зауважити, показ цих товарів не є рекламою. Ви би мали заклеїти тут такими чорними. Ні, просто наліпити і на те, без ГМО. Кава і енергетик. Нашим глядачам, очевидно, я ще думаю, що в першому нету ГМО, во втором нету вообще. Товариство, давайте на сам кінець подякуємо тим, завдяки кому ця програма стала можливою. А саме BTV. Нашому гостю Андрію Зінченку. Дякую, що запросили.
Дякуємо, що прийшли. Експертам, які коментували ситуацію, це Юрій Петрович Фаворський, головний інженер Інституту відновлюваної енергетики Академії наук України, це Олексій Бадика, власник компанії «Атмосфера». Ми ще маємо подякувати за дуже швидку, блискавичну буквально відповідь підприємству «Київгаз» і за інформаційну підтримку, за коментарі, роз'яснення проєкту «Теплий дім», який коментував ситуацію з установленням сонячних батарей на будинку у вулиці Булгакова в Святошинському районі Києва. Ну, а висновки щодо того, напевно, чи це працює в місті, чи ні, хай уже кожен робить сам. Спати все одно краще. Ну що ж, от і добіг кінця перший цього року випуск програми «Городська среда». Нагадаю, у студії були Андрій Зінченко, Євген Любович, Владислав Осьмак і при мікрофоні Андрій Куликов.